Сьогодні випуску футболісти Луцька Волині виграли у Запорізького Металурга за рекордним рахунком 9-1. Кубок області з плавання як шанс перед відповідальними стартами. Обласні сільські спортивні ігри. Юні дзюдоїсти 5 областей змагалися за перемогу у Луцькому районі. Підсумки року підбили у фізкультурно-спортивному товаристві «Україна». Сімейне виховання з фізичною культурою у колективі НВК номер 9 – традиція. В останньому матчі 2015 року на Луцькому стадіоні «Авангард» малочисельна аудиторія любителів футболу побачила 10 забитих голів і неадекватну поведінку фанів із Запоріжжя. Які санкції чекають запорізький футбольний клуб, не будемо гадати. Але шкоди приїжджі могли задати чималої. Мова про новенькі бігові доріжки стадіону. Як вони пронесли на стадіон стільки петард? Питання до правоохоронців і стюардів. Закидати футбольне поле запорізькі фани розпочали тоді, коли їх улюблена команда вже програвала 0-4. Розгром аутсайдера української прем'єр-ліги гравці Луцької Волині розпочали на другій хвилині. Дмитро Козьман втік від захисників і перекинув м'яч через голкіпера. 1-0. Не встигли оговтатись гості, як Сандро Кобахідзе використав навісну передачу капітана команди Сергія Політила. 2-0. На 7-й хвилині лучани отримали право вперше у матчі пробити пенальті. Точний удар Флорентіна Матея і 3-0. На 23-й хвилині В'ячеслав Шарпар віддав в один дотик на Сандро Кобахідзе і грузинський легіонер забиває гол. 4-0. Після цього не витримали нерви у фанатів запорізького клубу. І кілька хвилин команди стежили за тим, як працювали стюарди Луцького стадіону і правоохоронці. Після того, як горе-вболівальники вивели зі стадіону, матч відновився. Ще у першому таймі лучани двічі забили. Це вони зробили після того, як В'ячеслав Шарпар забив з пенальті на 37-й хвилині, а Олег Герасимюк добив м'яч у сітку після того, як голкіпер гостей відбив пенальті. Три пенальті в одному таймі лучани ще ніколи не били, і всі шанси були використані. Щоправда, це був не останній 11-метровий у виконанні господарів. Після перерви суддя ще раз покарав гостей, і цього разу Флорентін Матей виконав вирок арбітра точно. Таким чином рахунок став 7-0. Потім ще двічі лучани забивали у ворота гостей. Це робив В'ячеслав Шарпар. Три голи 11 номера Волині і 9-0. Гості гол престижу забили. Підсумковий результат 9-1. Рекордний рахунок на Луцькому стадіоні «Авангард» підбив підсумок гри команди у сезоні. Знову команда потрапила в зону Єврокубків. Я думаю, це коло футболісти зіграли досить позитивно. Незважаючи на деякі поразки серйозним командам. І так вийшло, що ми там крутимося. П'яте, шосте, четверте, на третьому були далі. Але якщо так вийде, буде добре, не вийде, то, ну, звичайно, це не так добре, як було б, щоб попали. Десь кожного там надія є, поки ми в цій зоні, будемо старатися туди потрапити. А так, щоб можна рахувати, якщо ми займемо шосте чи восьме, і рахувати, що результат негативний, це неправильно буде, бо футболісти більшості матчів грали на совість, і я позитивно відношусь до їхньої праці за ці півроку. У мене більш позитива до футболістів, вони заслуховують на хороші слова, на хорошу оцінку. І нормально, якби ми оцінюємо даний етап. Друге коло, в нас є проблеми. Головна проблема – це не конкретно боротьба за місце Єврокубки, яке в нас може бути таке, що ми туди попали би чи попадемо, а те, що в нас є проблеми другого плану, за що нам пишуть теж не спеціалісти, а непонятно хто. Що Волинь перший круг грає добре, другий погано. Кому так не спиться, кому хочеться таке щось писати і говорити. Ми зайняли 7 місце, а нам зняли очки за борги перед тими футболістами, які неправильно уходили з клуба. Порушуючи регламент, вина була футболістів. А зараз нам нав'язують віддавати їм 100% їхніх цих всіх умов, які були написані в контракті. І ми не можемо рахувати це за справедливе рішення і Федерації футболу нашої, і профсоюзи, які нарахували нам ці всі обов'язки перед футболістами. Зараз можна взагалі занулювати рішення по цим боргам. Савіть, Суботіч, Павлов, Наконечний, значить, там, Іса, це Старцев,
В них там написано якісь підйомні, якісь щось. Зараз це взагалі в футболі не ходять в нас. Такі процедури, як виплата підйомних, вже нема, вони все відійшли. Що завищена була оцінка футболістів, завищені були контракти, завищені були умови. Провідні волинські спортсмени стартували у змаганнях розіграшу Кубка області спартакіади «Волинь-спортивна-2015» з плавання. Кандидат у майстри спорту України Олексій Стахір приїхав зі столиці України, де навчається у спортивному ліцеї. Вже давно хотів приїхати, якраз змагання, і вирішив на 3 дні приїхати. Це випадковість чи ти знав про змагання? Ні, я знав. Ну, як, різниця велика, скажімо, там, в київському спортінтернаті і тут? Да. Ну, набагато більша різниця, бо набагато більше спортсменів, ну і результати набагато вищі. У Луцьку на змаганнях завжди багато уболівальників, здебільшого це батьки і близькі учасників. Головний суддя змагань Віктор Самчук впевнений, що коли є підтримка, то і результати спортсменів зростатимуть. Тенденція така, що, мабуть, як і плаває дитина, то рано чи пізно батько приходить, теж хоче і поплавати. Ну, поплавати – це одне, комусь є час, комусь немає часу, але подивитися, я думаю, вони дуже зацікавлені в тому, і це дуже важливо. Ну, це з одної сторони, а з іншої сторони, просто, мабуть, як таке видовище подобається, да? Що є тут змагання, є тут діти, є цікаво, є результати серйозні. Тому, мабуть, приходять подивитися, і ми дуже задоволені в тому, що наші змагання з кожним роком і з кожним змаганням вони все цікавіше і цікавіше проходять. Ну, власне, об'єднали Кубок області і спартакіаду, мабуть, все-таки з метою економії трошки коштів? Ну, по-перше, звичайно, да, ми зараз рахуємо кожну копійку, тому в цьому сенс, звичайно, є, і ми це старалися зробити. Це одне, а з іншої сторони, в нас трошки, якби, початок роботи бази був запізненням, і фактично календарний план ми чуть-чуть відозмінили, щоб всі міроприємства, які були заплановані, щоб ми провели. Але я ж кажу ще раз, що ми всі заплановані міроприємства ми проводимо в календарі згідно календарного плану. Лідер збірної області з плавання, майстер спорту України Юлія Смаль нещодавно виборола бронзову нагороду чемпіонату держави. Тепер попереду у неї найголовніші старти, адже йде боротьба за олімпійську ліцензію. Кожен старт важливий. На дистанції 50 метрів брасом її рівних не було. Все буде ще попереду. Після нового року, думаю, буде все тяжче і якби готуємося, надіємося на перемогу. Ну, сьогодні наскільки можеш бути задоволена цим стартом? Все-таки результат непоганий. Хоча, звичайно, хотілося трошки вище. Ні, скажу, що результат сьогодні був якби дуже добрий. Якби я не очікувала, що я так пропливу. Так що скажу, я зараз як можна на піковій формі, що якби дуже добре пливу. Однофамілець Юлії Антон Смаль виграв аналогічну дистанцію з результатом 26 секунд і 59 сотих. Майстер спорту України довів, що нині перебуває у хорошій спортивній формі. Наступний рік я хочу виконати КМС, ну або вже далі на майстера йти. Скільки ще треба додати, скажімо, до результату? Ну, на 100 вільному стилі мені треба додати секунду до КМС. Наскільки це реально? Якщо постаратися, то все реально ж. Те, що у змаганнях знову не взяли участь плавці із Володимира-Волинського і Новолинська, здається, уже нікого з керівників спорту не хвилює. Там дитячо-юнацькі спортивні школи працюють, але віддачі немає. Коли завершується збір врожаю, уже традиційно фізкультурники поспішають на спортивні змагання за програмою обласного фестивалю сільських трудівників. Цього разу урочисте відкриття свята спорту відбулося в спорткомплексі «Колос» міста Луцька. Привітали сільських спортсменів голова облради ФСТ «Колос України» Анатолій Кліш та заступник голови Волинської обласної ради, голова обласного відділення НОК Роман Карпюк. Фізкультурно-спортивний «Колос» є одною з наймасовіших спортивних організацій області. Сьогоднішні змагання фінальні підтверджують, адже в Луцьку задіяно на сьогодні 5 спортивних споруд, багато людей з'їхалися зі всіх районів учасники змагань. Марія Повх, Вандюк, Рибачок завоювали олімпійські ліцензії і інші спортсмени. І хочеться побажати, щоб вони підтвердили своє право представляти Україну на Олімпійських іграх. Вони мають добру і славну традицію ці змагання. До нас з задоволенням приїжджають сільські трудівники, сільська молодь. Стартували сільські спортивні ігри ще в лютому змаганнями з міні-футболу. Ми провели спартакіаду викладачів і студентів вищих навчальних закладів першого, другого рівня в акредитації. Ми провели змагання з міні-футболу за програмою сільських ігор.
змагання на чемпіонат Волинської обласної ради з футболу, Кубок обласної ради з футболу. От. І попереду в наше змагання пройшли зональні змагання з волейболу. 13-го числа зіграємо фінал волейбол, проведемо 4 найсильніші футбольні команди «Мініфутбол новорічний приз». І будемо на цьому підводити підсумок цього року. Є про що нам говорити, є певні досягнення в галузі нашій і в плані масової фізичної культури, великого спорту. Ну, будемо і надалі продовжувати цю роботу. У змаганнях взяли участь команди 13 районів, а це майже 100 фізкультурників. Першим розпочали змагання чоловіки з армреслінгу. У вирішальному поєдинку зійшлися Андрій Дерев'янко з Ратнівського і Анатолій Горніч із Турійського районів. Перемогу святкував Андрій Дерев'янко. Сьогодні досить легко виграв. Як ти вважаєш, чому? Ну, я не знаю, думаю, що спортсмена треба більше тренуватися, просто може шукати. Бачу, спорт так занепадає тут в області, треба, щоб він більше розвивався, більше люди їздили по змаганням. От. Тоді воно буде якісь кращі результати. А їздиш трошки по змаганням десь? Ну, останнім часом вже рідко їжджу, раніше частіше. Чим пояснити? Ну, є своя робота, немає часу, тому і не їжджу. У змаганнях з настільного тенісу, а відбувалися вони у спортивному залі комунального закладу Луцька дитячо-юнацька спортивна школа номер 2, переміг Олександр Марчук із Луцького району. Перший вчитель фізкультури побачив мені таланти, відкрив Калиш Микола Юрович, я йому дуже дякую. Так само навчався в педагогічному коледжі, так само виступав за коледж. Зараз виграв Луцький район, сьогодні запросили пограти на область. Так вийшло, виграв перше місце. Ну, так вийшло, тобто десь трошечки граєте в якихось турнірах, не може так, щоб без турнірів. Грав на в Адреналін Сіті, заявлявся на аматори. Ну там сильні суперники. І тут сильні суперники. Ну так вийшло, що я виграв. Чи не найдовше боролися за перемогу гирьовики? Цього разу переміг у ваговій категорії Вадим Сокол із Горохова. Тренуюся в місті Горохів, по місцю проживання. А є зал? Я працюю в пожежній частині, так в пожежній частині є спортивний зал, там і займаюся. Ну, сьогоднішнім результатом, я так думаю, задоволений. Ну так. 92 часто піднімаєш? Деколи буває, що більше. Важко дихати тут в залі, я так відчуваю, що є трошечки проблеми. Тільки підняв гирю, то трошки важкувато. Треба трошки відійти. У спартакіаді, яку протягом року організовує обласна рада фізкультурно-спортивного товариства «Колос», залишилося зіграти фінальні змагання з волейболу і мініфутболу. У Луцькій районній дитячо-юнацькій спортивній школі відбулися міжобласні змагання із боротьби дзюдо. На старт вийшло майже 500 учасників. Такого рангу старти юних спортсменів відбувалися тут вдруге. Організатори стверджують, що це стане хорошою традицією. Приймаю участь в віковій групі то 2002 рік по 2007. Поки що призерів, чемпіонів у нас немає по цьому віку, а на наступний рік, на березні місяці, буде проходити чемпіонат України. Попереднім буде в Житомирі. Де відбирається з цього складу збірна команда нашої Волинської області? В Луцькому районі нарешті дзюдо вже так досить таки широко розвинуте, не в одному населеному пункті вже є. Ну так, ні, Луцький район у нас багато розвинуто. Зараз Ігор Копелунка відкрилася, і я особисто кажу, підгається. Я вже 8 рік працюю, і вже є, в принципі, допальні результати. Призори України. В цьому залі давненько не було татамі. Так, перший, ні, другий раз. В тому році ми провели, учасників було в тому більше 200, а в цьому році, кажу, як, ну, мене підтримують, і кажуть, рівень змагань непоганий. Позмагатися приїхали спортсмени із 5 областей держави. Це ще одне підтвердження авторитету Волинської школи цього виду спорту. Довела перевагу над суперниками юна Аліна Єрмак. Я прийшла в дзюдо, ну, мене тато тренер з дзюдо, він теж займався дзюдо. Я займаюся дзюдо з 5 років вже, і ну, мене тато завжди надихав, щоб займатися дзюдо. Ну, сьогодні важко було виграти? Змагання ці важкі, але я виграв. Скільки провела сутичок сьогодні? Сьогодні 2 сутички виграв і зайняла перше місце. Дзюдоїсти нашої області цього року порадували успіхами на всеукраїнській і міжнародній аренах. Приємно, що у цьому виді спорту є чимало молодих тренерів, а отже і майбутнє. Підсумки роботи за рік.
підбили учасники пленуму обласної ради фізкультурно-спортивного товариства України. Пріоритетом визнано розвиток масового фізкультурного руху і спорту в трудових колективах. Ішлося про те, що вдалося зберегти мережу дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а от колективи фізкультури, спортивні клуби на підприємствах здебільшого зникають, бо керівники виробничих підрозділів не завжди належно цінують здоров'я працівників. Пальців однієї руки вистачить, щоб порахувати колективи фізкультури з підприємств і організацій, що змагаються у спартакіаді, скажімо, обласного центру. Ми щороку проводимо спартакіаду міста серед 5 груп, тобто різних вікових категорій, в тому числі перша група в нас іде підприємства, установи, організації. Щороку ми надсилаємо листи за підписом першого заступника міського голови. В нас всього-навсього йде 5 видів серед команд підприємств, установ, організацій: шахи, шахмати, плавання, настільний теніс і футбол. І я хочу сказати, що активність, бажано була б і з вашої сторони, і допомога, тому що ви зараз говорите, що там активізується, там активізується. На сьогоднішній день, будемо говорити, немає з ВАТ «Богдан Моторс» жодного разу команда ні в якому виді не прийняла участі. У нас активними є СКФ «Україна» раз, «Луцьк Тепло» іде два. Значить, єдине підприємство, до речі, де залишився інструктор. І третє, так, вибірково буває, значить, «Едельвіка» на міні-футбол, «Волинь», «Хліб», ні, «ВАТ Теремно Хліб», вибачте, на футбол. Ну і ще там якісь одні організації, отак, і то. В одному виді участвують, в одному не участвують. Тому я, користуючись моментом, є представники профспілкових колективів, є представники, які відповідають за даний напрямок роботи. Будь ласка, є можливість, я знаю, що є по колективах люди, які хотіли би себе проявити. Будь ласка, заявляйте і приймайте участь в спартакіаді міста. В обласній раді ФСЦ України активних учасників змагань різного рангу небагато. Активісти профспілкових і громадських організацій намагаються переконати керівників підприємств регулярно опікуватися умовами для занять фізкультурою і спортом. Відповідальному за спортивну масову роботу ПАТ СКФ «Україна» Миколі Жучку колеги можуть позаздрити. У нас багато робиться для оздоровлення працюючих заводу і для фізкультурно-масової роботи. Якщо, наприклад, ще років 5 у нас було таке положення, людям виплачували кошти за те, що людина не хворіла протягом року. Ну, але це вирішили, що це не зовсім правильно. Наприклад, ті, хто хворів, вони не отримували і не мали можливості відліковуватись. То було прийнято рішення перевести всіх працівників на 100% страхування. От, і працювати над оздоровленням. Яким чином? Це 100 абонементів для працівників заводу в басейн і оплачували 50% вартості абонемента в інтератлетиці на ті послуги, які вона надає. Під час пленуму обласної ради фізкультурно-спортивного товариства України відзнаки Центральної ради за сприяння розвитку масового фізкультурного руху отримали керівники підприємств СКФ «Україна» і «Богдан Моторс». Голова правління ПАТ «Богдан Моторс» Ніна Мельничук відзначила, що завдяки фізкультурі лікарняних листів останнім часом поменшало в рази. Ми провели анкетування, де записали різні види спорту і хто чим хоче займатися. От і на це вже націлили свою програму. Тобто побачили, що в основному хочуть займатися тенісом, купили столи, поставили в цехах. Люди в обідню перерву після роботи грають теніс і тренуються заодно. І до, значить, велику підтримку ми маємо від дирекції, в особі директора Джули Миколи Михайловича. Досить допомагає в усьому. І от ми проводили до 60-річчя спартакіаду. Було дуже багато команд, по-моєму, 8 команд, і в тому числі з цехів команди, з відділів, і дирекція навіть свою виставила команду, що було дуже приємно і всіх здивували. І, значить, визначили переможців, нагородили їх грошовими преміями, тому що заохочувати треба людей. Не лише позитивні моменти відзначили учасники пленуму облради фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Найболючіше питання – життєдіяльність дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Тренери бояться залишитись без роботи через фінансові проблеми товариства. Директор Нововолинської дитячо-юнацької спортивної школи Тетяна Пузенкова довго доводила місцевій владі, що заклад необхідно передати у комунальну власність. Було гарантовано, що школа залишиться, діти залишаться поза межею вулиці. І їхнє побажання таке, щоб всі діти
і тренери залишились в школі, і вони будуть нас фінансувати, згодні фінансувати. І, ну, таких проблем з фінансуванням. Секції не скорочуються нічого? Секції не скорочуються. Можливо, тільки якщо в освітянській школі є споріднена відділення, то, можливо, хтось з сумісників, можливо, буде менше годин мати. А взагалі всі тренери залишаться на місцях. В обласному центрі з вирішенням цього питання зволікають. При цьому в секціях займаються переможці всеукраїнських і міжнародних змагань. Фінансування в школі край, ну що можна сказати, немає його фактично. Зарплата в нас є, всі роки так було. Останню, яку ми мали кошти на придбання, якесь 2009 рік. Це ми придбали і рукавички для боксерів, кікбоксерів, і відділення кульової стрільби, патрони, і настільний стіл. Ну то якщо ще рукавички, в прошлому році ще мені показував тренер, от в нас ще є твої рукавички, які ми купили в тому році. То патрони ж не будуть стільки років тримати. Вони за півроку їх, ну за рік максимум вистрілили, і нема з чого стріляти. Тир стрілковий маємо прекрасний, директор школи нам дає, на цьому опалюється, тепло, круглий рік стріляй, зброю маємо. Голова обласної ради ФСЦ Україна Володимир Рибаков вірить у майбутнє спортивної школи, яка за останній час має хороші досягнення. У нас 24 колективи фізкультури. Займається біля 1500 людей, які займаються спортом на підприємстві. І дивіться, на заводах зараз проводимо спартакіади. Ми допомагаємо тим заводам, які є колективи, і які вони проводять свої змагання, і ми в цьому їм допомагаємо. Проводимо свої спартакіади щорічні, де участвують колективи з культури, які займають передові місця і які виграли зональні змагання. В Нововолинську працює міська рада спортивного товариства «Україна». От Валентин Іванович тут присутній. Він проводить велику роботу серед шахт колективів. Постійно там проводяться спартакіади, виїжджають люди на змагання і добиваються результатів. В Ковальській ДСШ – то ведуча школа в області, яка готує міжнародників, яка готує майстерів спорту міжнародного класу, заслужених майстерів спорту. Є успіхи, і ми не можемо закривати глаза на те, щоб їх розпорошувати ці школи. Свято батьків та дітей, свято краси, наполегливості і витривалості, свято здоров'я. У сімейному дійстві мама, тато, я, спортивна сім'я 3-го Г-класу Луцького НВК номер 9 взяли участь 5 команд. Розпочалося дійство вітаннями учнів, які прочитали вірші про важливість сімейного виховання. Із першого конкурсу стало зрозуміло, що усі учасники налаштовані на перемогу. Спортивні родини показали силу, спритність, сміливість, увагу, взаємодопомогу і винахідливість. Життя здорове – це багатоліття, перш за все, і воно завжди на користь іде людині, і, в принципі, воно завжди потрібне навіть у майбутньому. Ну, а мама зарядку хоче робити зранку? Так, да, обов'язково. Перед роботою завжди. Ходиш на секцію, я так зрозумів? Ну, так. Да. А взагалі важко займатися акробатикою? Ну, не зовсім, але трохи тяжко. Тільки з одних змагань на другі їжджу туди-сюди. Я морально підтримую, матеріально. А от так навіть? Ну, так. Да. Завітав на свято й директор школи Олександр Дубина. Він упевнений, що спортивними заходами можна зміцнювати не лише клас, а й увесь шкільний колектив. Дуже приємно, що батьки своїм прикладом показують дітям, що здоровий спосіб життя – це класно. І спорт, і рух – це життя, зрештою. На змагання не прийшла мама одного з учасників. Класний керівник Алла Кандібора миттєво прийняла рішення, одягнула спортивний костюм і взяла участь у змаганнях. Надіємося, що надалі в 4-му класі і в наступних класах більше сімей прийме участь і долучиться до нашої такої дружньої сім'ї і буде вести здоровий спосіб життя. Команди взяли участь у 6 естафетах. Призи і медалі отримали всі капітани команд. Як сьогодні змагання? Враження? Дуже класні. Дуже класні. Я дуже люблю туризм, і мені було сьогодні приємно позмагатися, отримав велике задоволення. Свято «Мама, тато, я, спортивна сім'я» допомогло відновити сили і одержати заряд енергії і позитивних емоцій не на один день.